рятувального жилета до води не підходимо. Навіть якщо виникають суїцидальні запити, підійти і спитати, можна я піду втоплюсь? Я кажу, можна, йде. Зрозуміли? Які загрози є в нас на річці? Перша загроза. Подивились один одному в очі. Це найбільша загроза, яка сидить справа і зліва від вас. Всі нещасні випадки відбуваються з криками. Дивіться, вмію. Звела, ти казала у середу, в очереду, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розума звела. Юка! Серце – найбільш захищені ділянці грудної клітки, але ви дали хоча б шанс. Аніж, ой, я щоб не хрустіло, я так легенько буду і так далі. Шанси на поломані ребра є фактично в кожному випадку, коли здійснюється непрямий масаж серця. Якби наша потерпіла захотіла полягти на спинку і набекати собі прямо в писок, не змогла би, тому що що їй заважає? Рука. Оце і є безпечна медична поза.